Поліції склали фоторобот нападника на депутата Калініченка. За описами депутата Сумської міської ради В'ячеслава Калініченка, якого тиждень тому жорстоко побили невідомі, правоохоронці склали фоторобот одного із нападників. Чоловіку 20-25 років, зріст близько 170 сантиметрів, середньої статури. Був одягнений у спортивні брюки, темну куртку з капюшоном та рукавами сірого кольору. Його спільник також був одягнений в темну куртку з капюшоном та спортивні брюки. Якщо ви впізнали людину або володієте будь-якою інформацією, що допоможе розкрити злочин, прохання повідомити до Сумського відділу поліції за телефонами 050 307 20 05, 050 407 31 02, 0542 66 72 04 або 102. Анонімність гарантується. Шосткинець погрожував пістолетом працівнику приватної фірми. Через пляшку алкоголю охоронець не пустив на територію підприємства 47-річного жителя райцентру. В запалі сварки останній витягнув з кишені пістолет та почав погрожувати. Роззброїти чоловіка допоміг свідок події, який і викликав копів. За незаконне поводження зі зброєю підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. У центрі Глухова накрили гральні автомати. Ігровий зал був замаскований під пункт реалізації та проведення державних лотерей «Золота підкова». На момент приїзду поліції в ньому перебували двоє захоплених грою відвідувачів. Під час обшуку поліція вилучила системні блоки, ноутбук та готівку. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Триває перевірка.